Далі говоримо про перебіг другого туру виборів у Молдові. У Кишиневі працює наша колега Дар'я Неметян-Золбін. Вона з нами вже на зв'язку. Вітаю щиро. Вітаю. Тож, як проходило голосування? Яка була атмосфера? Що було видно у столиці Молдови? Отож, напевно, все ж таки варто сказати, що наразі залишилось менше ніж 0,5% до завершення підрахунку всіх голосів. І зараз з відривом у майже 9% перемагає чинна президентка Молдови Майя Санду. Відповідно, інший кандидат від проросійсько-соціалістичної партії Олександр Стояногло набрав 44%. Але все ж таки ще залишається певна кількість голосів, які ще не підраховані. Вчора о 9-й вечора закрилися дільниці і почався їх підрахунок. Приблизно пів на 11-ту почали з'являтися перші результати. Спершу того, що ми бачили, спостерігаючи за сайтом Центральної виборчої комісії, спершу перемагав Олександр Стояногло. Він брав більшість у кількох регіонах Молдови, зокрема, він її зберіг. І йдеться безпосередньо про Гагаузію та Тараклійський район. У Гагаузії він отримав 97% голосів, а у Тараклійському районі він отримав 95% голосів. Відповідно, Майя Санду там отримала 3% і 5%. За Майю Санду найбільше проголосували в кількох районах Молдови, проте там відрив з Олександром Стояноглом не такий великий. Зокрема, тут у Кишиневі вона отримала більшість голосів, ну і більшість голосів вона отримала з-за кордону, там, де голосувала діаспора, і це понад 80% голосів прийшло саме звідти у підтримку Майі Санду. Вчора під кінець дня перед закриттям виборчих дільниць почали повідомляти про замінування цих дільниць. Зокрема, не тільки тут, у Молдові, але й за кордоном. Вчора повідомляли про мінування дільниць у Великобританії, у Румунії та у Німеччині. Зокрема, там поліцейські перевіряли всі ці виклики і робота дільниць призупинялася на той час. Згодом вони відновили свою роботу і люди все ж таки змогли піти та проголосувати. Наразі відомо, що вже низка лідерів привітала Майю Санду з перемогою. Разом з цим привітав і наш президент Володимир Зеленський. Він зранку сказав, що вітає її з тим, що вона продовжуватиме свою роботу. Власне, також привітала і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн Майю Санду і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. А Олександр Стояногло щось уже встиг заявити з цього приводу? Олександр Стояногло вчора разом з Майєю Санду о 9-й вечора також провели прес-конференції. Він тоді просив, аби Центральна виборча комісія правильно підрахувала всі голоси. А згодом вже ввечері, коли з'явилися таблиці, почали вони змінюватися більше на бік Майї Санду, він закликав своїх прихильників зберігати спокій і казати, що все буде підраховано, все буде видно. Поки що не бачили ще якихось додаткових заяв Стояногло. Проте, можливо, сьогодні впродовж дня він вийде та виступить з якоюсь інформацією. Колега з українського радіо Роман Кот розповідав про те, що підвезення людей з Придністров'я зупинив чоловік з ящиком, який вийшов прямо на, я так розумію, що намагався інсценувати замінування мосту. Загалом, якщо говорити про атмосферу в Молдові, чи відчувалася ця напруга, чи дійсно вибори проходили переважно спокійно? Вибори проходили переважно спокійно, проте у регіоні, де, власне, мали змогу проголосувати люди, мешканці Придністров'я невизнаного, але які досі мають молдовське громадянство, там були проблеми, адже спершу міст, який сполучав містечка, так, спершу була інформація про чоловіка з коробкою, якого затримали поліцейські, згодом з'явилася інформація про те, що цей міст замінували, а згодом і саму дільницю замінували, і там, насправді, продовжили вчора голосувати
голосування до 11 вечора, аби всі, хто хотів проявити свій громадянський борг, все ж таки зміг, пішов і проголосував. Зрозуміло. Але все ж таки тут, у Кишиневі, було спокійніше. Дякую щиро за інформацію. Тобто, наскільки я розумію, то голоси всіх були враховані, навіть з подовженням роботи деяких дільниць. Я нагадаю, що про ситуацію з другим туром виборів президента у Молдові нам розповідала наша кореспондентка Суспільного. Дар'ю, дякую щиро.